Привіт. Отже, продовжую надавати відповіді на ваше запитання стосовно школи в тому числі. Що таке 40-денна програма під назвою «Я єсмь» – джерело достатку, багатства, успіху для себе і для всіх? Це програма, яка була складена з мого особистого досвіду роботи, посіленню свого успіху і своїх фінансів. Моя робота відбувалася кілька років, і всі практики, деякі практики склалися в певну систему, яка ефективно допомагає опрацьовувати питання, пов'язані з боргами в обидві сторони, з бізнесом, з тим, що перекриваються гроші, тим, що ми живемо в недостатку. Отже, і що відбувається ці 40 діб? Ця програма трансформувалася всі ці роки. Вона ставала більш глибокою, відкривалася її глибина, вона поширювалась, змінювались тексти, змінювалось все. І тепер вона, та, що була перед цим програмою, проходила таким чином. Було створено в телеграм-каналі, був створений чат, в який війшли люди, що прийняли участь в цій програмі. Я щодня викладав дві роботи з звуком. Причому почала працювати цей чат, почав за 10 діб до початку, до початку програми. Ми наклали цю програму на енергії Великого посту. Це вже вп'яте ми так робимо, поєднуємо на енергіях Великого посту цю програму, воно дає і натхнення, і наснагу, і більший результат. Ці надпотужні енергії несуть на собі роботу. Це вправи духовні, різнопланові, які ви виконуєте щодня на протязі цієї програми. Було коли, що ми що група вирішила продовжити програму, і ми вели то рік. Цього разу не буде, але це по датам це буде, дивіться, на дати Великого посту. Так воно і буде цей рік. Ми вирішили в школі, що програма ця буде запускатися для групи один раз на рік, і більше її не буде. І що ще буде відбуватися? Ви будете працювати, ви будете вести щоденник, ваша свідомість повністю перепропишеться за ці 40 діб, накладається 40-й день після уходу в реінкарнацію, перенародження вашого каналу достатку відбудеться. І перепідключення. На самому семінарі, коли буде старт дано, що відбувається? Ми проходимо тотальну очистку вашого каналу, зв'язків, впливу зовні, вашого зовні на ваш успіх, на ваш достаток. Вичищаємо то все, і ви в цій чистоті приступаєте до роботи. І працюєте потужно 40 діб під моїм керівництвом і так далі, і тому подібне. Отже, зрозуміло, це ваша робота. Особисто на вас робота. Ви працюєте самі на себе 40 діб. Але ця потужна робота супроводжується горніми силами, богинею Абудантією, богинею Лакшмі, Ганешою і іншими майстрами і богами достатку, успіху і багатства. Що відбулося з моїми учнями, що пройшли програми? Багато що. Ця програма торкається і здоров'я в тому числі, і так далі, і тому подібне. Одним словом, це потужний інструмент зцілення і обретіння вашого успіху і достатку.
Тому я запрошую на прийняття участі в цій програмі. Приймайте рішення заздалегідь. Кількість людей, які візьмуть участь, не безкінечна. Не дивлячись на те, що ми будемо проводити то все онлайн і так далі, все одно все має свої межі. Отже, з Богом, мої любі, запрошую на 40-денну програму. Про результати. Розставалися з боргами мої учні, відкривали бізнес. Бізнес йшов більш успішно. Купували нерухомість, рухомість і так далі. І отримували інші собі гаразди. Одним словом, все виходило. І я скажу відверто, що багато хто йде такий костяк, який щоразу проходить цю програму і має наступний крок успіху. Отже, з Богом, мої любі.